ваша честь, підсудна знову перед тим, як надати запитання, пояснюю його слід. Я зауважую на зауваження захисника, що після зауваження до мене я не надав жодного запитання до свідка. І не можна казати, що я не виконую зауваження суда. Боже, я готовий відповісти. Якщо би пані Тимошенко, усунувши компанію «Росукренерго», замість компанії «Росукренерго» привезла газ не по 179 доларів, а по 165, то я би плескав долоні і привітав би її своєю перемогою. А скільки ж вона привезла в країну газ 360 доларів, то, звісно, я не можу це привітати, вважаю, що контракт був підписаний невигідно. І останнє. Я не маю жодного відношення до співзасновництва «Росукренерго», і всі ці обвинувачення, вони є неправдиві. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, пане Бойко, ви ж знаєте, що тут кримінальна відповідальність за фальшиві неправдиві свідчення. Тому я просто нагадала цьому пану, що можуть бути ще інші кримінальні справи, крім розкриминального. Свідок викликаний судом. Будь ласка, прошу толерантно формувати питання та ваші твердження. Суд роз'яснив свідку його права та попередив про кримінальну відповідальність. Будь ласка, ваші запитання. Скажіть, будь ласка, чи не є свідченням вашої причетності до засновництва «Росукренерго» те, що ви в липні, 29 липня 2004 року в 11.00 брали участь в засновницькій нараді щодо компанії «Росукренерго» від компанії «Центргаз», про що є документи і в слідчих комісіях Верховної Ради, і в матеріалах Служби безпеки України, і в матеріалах Генеральної прокуратури. Скажіть, будь ласка, чи не є це підтвердженням того, що ви безпосередньо брали участь в утворенні компанії «Росукренерго»? Ваша честь, я не буду вимагати знімати це питання. Хай підсудна пояснить, як дані до особи свідка стосуються її обвинувачення. Я поясню. Справа в тому... Свідок надав чітку відповідь на питання щодо відношення до вказаної вам компанії. Ви фактично уточнюєте питання, на яке вже дана відповідь. Уточнюю. Тоді, будь ласка, щоб ви бажали донести до цього компанії. Саме тому, що ви допустили питання, чи має якесь відношення пан Бойко до компанії «Росукренерго», він дав відповідь ні, а я от якраз хотіла запитати, уточнюючи певні деталі, чи не є підтвердженням його прямої участі в засновництві компанії «Росукренерго» прийняття їм персонально участі, яка задокументована, 29 липня 2004 року об 11 годині дня. Ну, можу розповісти, де це було, як в засновницьких зборах компанії «Росукренерго» від одного з засновників «Росукренерго» центра газу, що задокументовано, де стоять всі необхідні речі. Ви знову наводите твердження. Ні, я питаю, чи не є це доказом причетності пана Бойка до засновництва компанії «Росукренерго»? Сергій, ви вже надали відповідь на питання підсудного щодо відношення до вказаної компанії. Якщо у вас є, що доповнити? Я знову можу повторити, що я не маю відношення як засновник до компанії «Росукренерго». Що стосується паперів, які я тримаю при собі пані Тимошенко, я просто пригадую випадку, як в ефірі одного з телеканалів, вона мене притягала в меню одного з київських ресторанів і сказала, що це протокол, який підписав з «Росукренерго». Я думаю, що це така ж сама ситуація сьогодні є. Я не знаю, що це за папери, не можу їх коментувати. Ви просто скажіть, ви приймали участь в засновницьких зборах? Це ж під присягою. Це ж під присягою. Просто... Знімає це питання. Ну, так... Двічі надав відповідь. Спокійно. Спокійно.
незаконність. Враховуючи те, що свідок каже, що ці бумаги якісь незрозумілі, але він не бачить їх, ці бумаги, я прошу суд оглянути відповідний документ, долучити його до справи в якості документу і дати оглянути свідку для того, щоб ми сформулювали відповідне питання. Що, обґрунтування яких обставин, що за документи, що ми просимо долучити виписку з відповідного протоколу від 19 липня 2009 року про певні дії, пов'язані з засновництвом компанії «Росукренерго», в яких зазначено, що одним з учасників цього засідання і про це зазначено в протоколі, є пан Юрій А. Бойко. Це виписка з протоколу зборів. А, вибачте, ці документи я не бачу. Там є документ. Тільки перший. Перша сторінка. Виписка з протоколу зборів. Вибачте. Тільки перша сторінка. Я прошу оглянути, приєднати в якості документу і дати для огляду свідку. Якщо суду цього недостатньо, то тоді я прошу направити відповідну вимогу і витребувати цей документ. Він є в розпорядженні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Це загальновідомий документ, він оголошується навіть на засіданні Верховної Ради. Захист повинен обґрунтувати, яким чином це стосується обвинувачення підсудного Тимошенко, відповідності до 275 статті Кримінального процесуального кодексу, справа розглядається в межах лише обвинувачення і лише стосовно підсудної, просить приєднати аркуш паперу на іноземній мові, фактично з якого нічого не зрозуміло. Обґрунтування не наведено, це не є документом, відповідно не може бути доказано. В зв'язку з цим немає підстав для його приєднування і надання будь-кому із учасників процесу. Дякую. Ну, на обґрунтування свого клопотання я просто зачитаю аркуш 278, це здається том 15 кримінальної справи. Це обвинувальний висновок. Написано, що одне з мотивів дій Тимошенко Юрія Володимировича було необхідність усунення з газового ринку як посередника постачання природного газу компанії «Росукренерго». Цей протокол стосується якраз установчих зборів компанії «Росукренерго». Це безпосередньо стосується компанії «Росукренерго». Це по-перше. По-друге, якщо цей документ є іноземною мовою,
то це жодним чином не може впливати на те, що він не може бути залучений до матеріалів справи. Я, до речі, звертався до суду, є у нас матеріали справи, документи іноземної мови, які не є перекладеними. Але стаття 19 дає право залучити перекладача, перекласти цей документ, і ми ознайомимося з його змістом державною мовою. А щодо аркушу паперу, то я хочу сказати, що у нас до матеріалу справи приєднаний аркуш паперу, який не має жодного підпису, має тільки друкований текст, який, на який постійно посилається прокуратура, як на нібито проєкт розпорядження Кабінету міністрів. Він має ще менше реквізитів, ніж цей документ, який ми просимо залучити. Тому я вважаю, що якщо той проєкт розпорядження долучений був обвинуваченим під час досудового слідства, то цей документ має безумовно бути долучений. Справа в тому, що в межах кримінальної справи досить велике і впливове значення має компанія «Росукренерго», яка присутня в якості корупційного посередника між «Газпромом» і НАК «Нафтогазом» з 2004 року, і яка повністю зруйнувала всі стандарти і правила ще в 2004 році роботи України з Росією в системі забезпечення України природним газом. І тому я якраз і говорю про це, що цей документ, який у вас в руках є, прямо свідчить про те, що міністр палива та енергетики, причому двічі, який був на цій посаді, і один ще раз на посаді НАК «Нафтогазу», прямо задіяний в компанії «Росукренерго». І безумовно, це є безумовно конфлікт інтересів, якщо не сказати прямий корупційний зв'язок. І ця людина одночасно представляла і державу Україна, і корумпованого посередника «Росукренерго». У вас в руках прямий доказ. Якщо ви зараз не долучите його до справи разом з прокуратурою, це буде свідчити тільки про те, що ви покриваєте корупцію на найвищому державному рівні. Я прошу зробити зауваження підсудній щодо висловів некоректних. Вам вже залишилось тільки розстріляти. Чи посадили, тепер тільки розстріляти. Так як ще толерантніше? Присутній зараз до засідання. Котре попереджає про неприпустимість порушення тисячу порядку розвитку справи. Так, записано. Я повністю підтримую свого колегу стосовно долучення до матеріалів справи даного документу. Вважаю, що дійсно існування його на іноземній мові це не є перешкодою для встановлення істини по справі. Те, що це копія, як зазначає прокурор, без приписів і так далі. Нагадати про те, що судом були долучені роздруківки так звані з Твіттера Тимошенко Юрій Володимирович, які не були такі також ніяким чином завірені, і не було вказано, вірніше, не було встановлено джерело їхнього отримання, крім слів, що це роздруковано з інтернету. Вони були долучені до матеріальної справи і вони є в наявності. Що стосується даного документу, то якщо є якісь сумніви, хотілося б сказати про те, що у нас змагальність процесу і, на жаль, на адвокатські запити оригінали не надаються слідчою комісією, то тому мій колега і просив у випадку, якщо якісь викликають сумніви у невідповідності даної копії оригіналу документа, щоб суд зробив запит до слідчої комісії і хоча б для огляду, щоб комісія надала даний документ, щоб він був оглянутий в судовому засіданні, а вже після того прийнято рішення, чи долучення, чи не долучення. В противному випадку зараз порушується принцип змагальності, ми просто тоді ми особисто не маємо можливості отримати оригінал і ознайомитися з оригіналом. Ми надаємо суду копію для того, щоб підтвердити обґрунтованість своїх заяв і своїх питань. Але в зв'язку, якщо суд не долучає дану копію до матеріалів справи і не витребовує хоча б для огляду оригінал даного документа, захист позбавляється всілякої можливості якимось чином ефективно захищати. Можете,
честь. Тут проводиться аналогія захисником щодо випусок спіртеру, то, на жаль, тоді захисник був присутній в судовому засіданні. Ідентичність цих випусок підтвердила сама підсудна і просила їх приєднати до матеріалів справи. Лише всіх підстав, все рішення судом було їх прийняти таке рішення.